Олег живе в Первомайську. З початком повномасштабного вторгнення російських військ в Україну почав допомагати Збройним силам України, показує пристрій під назвою «Кішка», а також розроблене зброєве масло. Даний виріб допомагає зберегти життя як саперів, так і лічного составу при розмінуванні. Це аналог балістола. Є такий препарат, який чистить зброю. Його ціна дуже велика, але ж то, що ми розробили разом з колегами, м'яко кажучи, воно не вступає по своїм характеристикам тому балістолу, який приходить нам, м'яко кажучи, за границі. Такого аналогу виготовили близько 100 літрів, каже волонтер. В арсеналі конструкторів також глушники і полум'ягасники для автоматів Калашникова 5.45, які військові використовують під час зачистки деокупованих територій. Антапки, що в дуеті з тактичним ременем, роблять комфортнішим тримання зброї. Общалися з одним із бойових підрозділів, які думають наперед і думають, як покрасити тимчасову військову техніку в білий колір. От зараз у нас є така проблема. Яка теж частично з нашими хіміками міста Первомайська, можна сказати, вже вирішена. Загалом глушників біля 300 одиниць було передано, полум'ягасників близько 120. Ось таких антабок для автомата Калашникова було біля тисячі. Більше тисячі було зроблено, і зараз десь половину, вже більше половини ми передали. Кішок для розмінування, оце остання розробка, близько 50 поки у нас одиниці. Окрім цього, волонтери передали бійцям понад 1000 балаклав. Зараз в процесі виробництва перископи і окопні світлячки. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.